Ця акція, вона приурочена до Днів української мови. Вона відбувається у нашій ініціативі, так як вона всеукраїнська, у 27 регіонах України. Це кросворд про нашу українську мову, про її унікальність, про її колорит і про ті слова, які є в українській мові унікальними, не повторюються в жодній з інших мов. Відповідно тому, навіть ви можете зараз підійти, подивитись такі питання, відповідно дізнатися, які тут ключові слова у кросворді і яка його головна мета. В принципі, як ви бачите, розвиває українську щебечу силу. Це мовою, про які він раніше ще вона не знали. А також просто гарно провести час. Ми такі акції ще будемо проводити. От можемо, наприклад, вас запросити зараз якісь слів гадати. Як ви гадаєте? Або можете кілька слів написати. Як? Це ж любов. Без відповіді.